Нижня палата французького парламенту схвалила законопроект, який посилює міграційні правила. Документ скорочує терміни подання заявок на отримання притулку, збільшує час на арешт нелегальних мігрантів, а також запроваджує однорічне ув'язнення для тих, хто незаконно перетне кордон Франції. Парламентарі обговорювали законопроект усі вихідні. У червні за нього має проголосувати ще Верхня палата.